Яна Самко, наша кореспондентка із тимчасово окупованого Херсона, разом із нами на прямому зв'язку. Яна, вітаю вас. Розповідайте, яка ситуація у місті та регіоні, і, можливо, деталі вам відомі про це замінування і про загиблих людей на Херсонщині. Вітаю. Дійсно, є така інформація, що саме у Скадовську підірвалося двоє місцевих мешканців, які вийшли просто на пляж, як зазвичай це бувало в ці дні. І вони підірвалися саме на мінах. На жаль, їх рятувати не вдалося. Замінували саме це побережжя російські військові, які вже довгий час перебувають і у самому місті, і на його околицях. Загалом в місті і в області досі немає зв'язку, досі немає мобільного інтернету, лише доступна саме російська сотова зв'язок, які вони продають активно ці сім-карти. Так само працюють лише кілька місцевих провайдерів, які надають свої постачання через інтернет російський, тому доводиться користуватися VPN-ом, аби заходити на певні українські сайти, загалом на українські сайти, на такі соціальні мережі, як Facebook, Instagram, які заблоковані на території Росії. Загалом по місту і по області чутно вибухи, які не пояснюються, адже без зв'язку це складно з'ясувати. Відомо, що досить катастрофічна ситуація на околицях саме області, де ведуться бої. Це Станіславська громада, це Новоронцовська громада. Там, як за інформацією обласної військової адміністрації, наші не наступають поки, але вони вже утримують ті позиції, які вдалося після останніх контрнаступів, а російські військові тим часом намагаються якось закріплюватися, оборонятися. Так само і по місту можна сказати, що багато блокпостів вже значно укріплюється, вже значно жорсткіше йде перевірка документів, авто. Тобто російські військові, можна так сказати, занепокоєні тим, що відбувається там за містом. Власне, на сьогодні ось така інформація. Ще те, що відомо, що 1 червня російські військові разом з силами Собкорма захопили два торгівельних центри нової лінії та епіцентру. Співробітників утримували кілька годин, потім їм запропонували перейти вже на їх бік і торгувати товаром для, власне, російської влади. Співробітники відмовилися, їх відпустили. На щастя, ніхто не постраждав, але ці торгівельні мережі на сьогодні зачинені, і куди вивозиться товар саме, або куди він буде реалізовуватися, на сьогодні невідомо. Крім того, через відсутність зв'язку і мобільного інтернету наразі є велика проблема у всьому регіоні стосовно виплати пенсій та заробітних плат, тому що багато бюджетних установ, зокрема Херсонський театр, Новокаховське вище училище номер 14 та інші бюджетні установи, комунальні, і знову ж таки ті пенсіонери, вони не можуть отримати кошти на свої рахунки. Яно, ще одне питання. Сьогодні говорили, зокрема, із радником міністра внутрішніх справ про те, що про опір, який чинять херсонці, зокрема, і про те, що у Херсоні з'являються і прапори, і листівки, і написи, і певні послання до окупантів. Наскільки, за вашими відчуттями і враженнями, окупанти побоюються і лякаються від опору, і побоюються українських партизанів? Те, що відомо, що призначено керівництво, да, від російської влади, вже навіть почало з'являтися на публіку в бронежилетах. Вони їздять лише під охороною, броньованим автівки. Тобто це позначає, що вони дійсно бояться. Самих автівок російських військових, на жаль, теж їх побільшало, але на вулицях їх відкрито майже неможливо зустрітися. Якщо вони кудись приїжджають, там на ринок або в крамниці, то їх зазвичай багато. І ті, хто скуповується, це роблять під наглядом людей, в яких залишається зброя на поготові. Тобто ось таким чином можу окреслити цю ситуацію і зазначити, що дійсно, напевно, вони бояться того, що відбувається. Тому що листівки, стрічки, прапори з'являються кожного дня, кожного майже години в різних місцях. І вони не розуміють, власне, хто це робить.